роботи новообраного президента Володимира Зеленського на своїй посаді. Які можете підбити підсумки? Головний плюс Зеленського, що він не Порошенко. Головний мінус Зеленського, що він продовжує політику Порошенка. Призначає все своє бізнес-оточення на посади. Пропонує фактично шлях капітуляції перед Росією замість відновлення миру, справедливого повернення територій. То йому українська мова заважає його партнерам заробляти в Росії. То йому ще щось заважає. Абсолютно провальні ми бачимо ці переговори, що в Німеччині, що у Франції. Росія, очевидно, реваншуватиме наступного тижня в парламентській асамблеї Ради Європи. Зеленський нічого не зробив для того, щоб зупинити реванш Росії. Німеччина продовжує будувати «Північний потік-2». Зеленський нічого не зробив, не знайшов аргументів для того, щоб переконати німців зупинити будівництво цього потоку. Тобто людина не в своїй тарілці. Понятно, що досвід – це справа наживна, особливо політичний досвід. Але в нас немає ні одного дня на те, щоб ви училися. Люди своїм життям платять. Окупована країна. І ми пропонуємо реальний план. Він, на жаль, не підтримується. Саме тому ми в опозиції до Зеленського. Сьогодні єдина політична сила. Українська єдина опозиція. Усі інші або злились, або здались, або біжать у коаліції, дуже хочеться їм коаліції. Або за посадами біжать. Ломанулися всі за владою і за посадами. Раніше в тій опозиції всі конкурували за те, щоб бути в опозиції. Сьогодні унікальний момент. Одна радикальна партія – Ляшко в опозиції до влади. Тому що ми не біжимо за посадами, ми не боїмось і ми захищаємо країну. І саме тому ми сьогодні єдина українська опозиція, яка відверто в очі каже Зеленському і про нову владу те, що вони роблять. Місяць минув, як Зеленський президент. Чому досі не видав указ і не скасував рішення уряду про підвищення тарифів на газ? Де обіцяна кінець епохи бідності? Чому в Європі найнижча ціна на газ за останні 3 роки? А в Україні українці 400 гривень більше із 1 червня знову платять за газ. Де те подолання бідності, коли високі тарифи? Коли людина повинна останні віддати за комуналку, щоб заплатити? Немає. Тому перемога над бідністю починається із справедливих цін на газ. Перемога над бідністю починається із підвищення зарплат і пенсій. Перегляду бюджету, вичислення звідти всіх корупційних схем і віддати ці гроші людям, щоб молодь вернути з-за кордонів, щоб пенсіонерам дати заслужену пенсію, щоб ліки були доступні, а не грабили, що людина, не дай Бог, захворіє, не має ще іти у ту лікарню. Відновлення державних програм лікування онкології, серцево-судинних захворювань, діабету, щоб не помирали сотні тисяч людей в Україні через те, що в них немає грошей полікуватися. Оце і буде реальне подолання бідності. Хто з нас вірив у те, що молодіжна збірна стане чемпіоном світу по футболу? Ніхто, навіть болівальники, вболівальники в це не вірили. Але ми стали. Отак само я хочу, щоб наша країна стала чемпіоном по подоланню бідності, чемпіоном по людському розвитку, чемпіоном по розвитку технологій, чемпіоном по створенню нових робочих місць. По темпах будівництва житла для молоді, ремонту доріг. От по чому ми маємо бути чемпіонами. І ніхто не вірив, що українська збірна стане чемпіоном по футболу.